Усім привіт, це Київ «День та вночі». І не гаючи ані хвилини, давайте одразу згадаємо, що відбувалось раніше. Ярослава застукала Сема і Аліну, коли ті ділили гроші. Слухай, Ярослава, це не те, що ти подумала. Але у Ярослава на думці зовсім інша картина. Я не хочу тобою говорити, тебе бачити. Звісно, що всі мешканці Дніпровської не дуже зраділи ранковому шуму. І тому спробували вплинути на Сема. На хлоп, ну що ви робите? Але він виявився кмітливішим. Бояк! Що ти хотів? Давай просто поговоримо, чуєш? Вийдемо і поговоримо. Аліна ж вирішила зіграти на болючих темах Назара і нагадує йому зайвий раз, що Поліна живе разом з Пашою. Таке враження, що в них не секс, а родина. Ну і її план незабаром дає вихлоп. Ну тоді ми летимо до Парижа. До Парижа? Та головна мета Назара – батько Поліну. Щоб залишитись з ним у добрих стосунках, він прокручує дуже файну аферу, яку благородно називає прощальним подарунком. Це документи на будинок, на твоє ім'я. Я не буду це брати. Макс пропонує Насті супроводжувати його на черговий кастинг. Щоправда, Настя думками поруч зі своїм ідеальним Захаром. Я така щаслива, мені Захар доброго ранку побажав. Тільки от Макс про цього кавалера зовсім іншої думки. Цей твій Джафар реально якийсь мутний тіп, я тобі серйозно говорю. Пашка отримає зранку листа із служби всиновлення. Але чи то через страх, чи то через щось інше, він вирішив долю листа по-своєму. Добре, до зустрічі. Але від долі не втечеш. Виконав листа з центру всиновлення. Ввечері за посиденьками з Саньком у Паші таки з'являється сміливість завершити початок. Ти зі мною? Тому, друзі, нова серійка обіцяє бути дуже спекотною, і давайте просто зараз розпочнемо її перегляд. Паш, не спати, давай. Аліс, Хендехох, Паш, ну, пішли, давай. Біла церква, поїхали. Ні, Сань. Що? Ти був правий, ну, це фігня якась. Вже приїду до батьків. Чекай. І скажу, батьки, привіт. Слухай, а головне, я ж нічого не знаю про них. Може вони... Нічого? Ці покидьки. Може. Ходім, Саня. Так ходім, в Білу церкву поїхали. Пити, Саня. Пити? Пити. Пити, можна пити. Пити. Пішли пити тоді, дійсно. Пішло воно, все пішло. Розумієш? Пішло. Шеф. Обережно. Шеф. Їдь. Значить, чуваки отак от усе вирішили. І далі ще 1.05 і бла-бла-бла справа таки не посунулася з місця. Передбачувано, але все ж таки несподівано. Здесь моя мечта, я доб'юся точки. Ків днем і ночі, ків днем і ночі. Большой город. Це Київ. Місто, наче величезна електростанція. А усі люди в ньому, як ліхтарі. Ті, хто зустріли своє кохання, сяють яскраво, виразно. А ті, хто ще досі в пошуку, чекають своєї миті, щоб так само запалати своїм сяйвом. Іноді стається так, що ліхтарі перегорають. А інколи не вистачає напруги для живлення. Та тільки чи справді кохання – вічне джерело для цього ліхтаря? Чи все ж таки є якась альтернатива? Замовкни ти. А яма. Хто перший встав, нехай забирає капцію. От навіщо усім грюкати і достобіся дратувати інших? Друзі, що це за гармидер? Ну, Сань, вважай, що це варіація на тему «Ранок в сосновому лісі». Щось типу «Полудень на похмільній Дніпровській». Що за гармидер? Та ну йоперс, та другий раз. Макс. Я його зараз б'ю просто. Так не пробували, ну, заткнути його там, я не знаю. Ні? Що ви заткнути? В нього походу якась там депресія чи відхода, я не знаю, що з ним. Друже, дай води, будь ласка. Дай води. Відхода. Що він ще раз вдарить, я його скину з 24-го поверху. На, бери. Паш, якщо будеш так, скидувати, дай. Я допоможу. А так? Чуєте, пацани, а де я взагалі так нажралися, не поняв? Що, мамка уїхала і ви вже всі карти на руках чи що? Ой, Макс, не треба. Давай. Та хара вже водолій пити. Ну, давай. Все? Ярослава! Та ну що це таке?
Та скільки можна вже, блін? У мене сьогодні такий відповідальний день, кастинг. Я ніяк не можу настроїтися. А що там, кстати, по времени? Ух ти що, я біжу вже на тралік. Ярослава! Чому ти кричиш? Реально, Сань, на слух ще ніхто не скаржився. На голову так, а на слух ні. Чуєш? Ну, розберись. У цій хаті і без Сема вистачає кіпіша. Руслан, віддай палички. Не віддам. Чому? Твої психи нічого не вирішать. Багато ти знаєш, Ярослав. Я сьогодні побачив брата, якого ніколи не знав і не бачив до цього. Це ж добре. Треба радіти. Я не знаю, чи це добре. Я хвилююсь. Ну треба радіти, бо... А не стоту дукати палицями. Не створюй гвалт. Все буде добре. Ясно, що буде. Сем, не пісяй у компот. Там кухар ноги миє. Все буде ніштяк. Гайз, запасайтесь терпінням і гайда в одну хату, де за останні 24 години Париж згадали, мабуть, більше, ніж він сам існує. Привіт. Добрий ранок. А що це таке? Варення. Варення? Ну, перестань. Хто у нас такі солодкі? Ну, все, іди, не заважай. Не заважай, все, іди, іди, іди. Мені зараз так добре. Я, здається, реально вперше в житті готова бути з чоловіком, не дивлячись на його статки. Ну, на щастя, у нас зараз зі статками теж все в порядку. Так, Аліно, говори, говори. Назару твій голос дуже приємний. Назарчику, а може ми поїдемо сьогодні, подивимось якісь речі до Парижу? Угу. Я вирішив забути Поліну, і значить я її забуду. Все, крапка. Потрібно починати нове життя і будувати нові плани. Опа! Невже Аліні вдалося за одну ніч змінити вектор думок Назара? Тебе все добре? Так, все добре. Просто справа. Слухай, Аліна, ти можеш, будь ласка, поквапитись? Мені вже час їхати. Ну як? Але ж Париж. Париж ввечері, а зараз мені вже час піти на роботу. Слухай, я поснідаю десь в місті, добре? Угу, справи. Здається, я знаю, що, тобто хто його так збентежив. Потрібно їхати на Дніпровську і все виясняти. Алін, треба було мужика гарячим сніданком нагодувати. Бо одним лише сексом до Парижа, може, і дістанеться, але пролетиш над ним, як фанера. Як я виглядаю? Супер. Точно? Так. Привіт, Саме. Брате. Привіт, я твій брат. Та не хвилюйся, все ж добре. Я спокійний, я спокійний. Привіт. Ну, давай. Я Сем. Зараз я нарешті побачу свого брата, і я витратив на це просто купу грошей і нервів, але все байдуже, бо я розумію, заради чого це. Добрий день, а нам потрібен Асанов Сергій Миколаєвич, він тут живе. Слухаю вас. Щось у брата фейс якийсь не дуже приємний. Це якась помилка, напевно, йому 28 років. Дякую за комплімент, але це я. Це точно? Так, почекайте, це ви так чи не ви? Так, малятка. Та зачекайте, можливо, Теска виживе в цій квартирі чи... Який Теска? За цією адресою проживав і проживаю тільки я. Та й таке. Ну, Сем, розпишись, отримай. Рідна кровиночка. Ні. Це ж якась помилка, напевно. Може, це моя колишня вас підіслала? Так передайте. Грошей на аліменти не було і не буде. До побачення. Почекайте. Слухай, зателефонуй лікарю. Можливо, він щось приплутав. Так, лікарю. Лікарю. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Що? Поза зоною. Лікарня. Ой, як з нижнього поверху почало кидаловом тхнути. Може, це здається? Добрий день. А мені потрібен Аркадій Михайлович. Він сьогодні на зміні? Як звільнили? Коли? А, ні, не здається. 2 тижні назад? Мене розвели як лоха? Сем, ти зачекай.
Люди в столиці що, зовсім озвіріли? Бачать, що чуваку і так не солодко, значить обов'язково треба нагріти його ще й на бабки, щоб життя взагалі не здавалося казкою. Ну, Аркадій Михайлович, де б ви не були, та знайте, що ті бабосики вам точно за пендексом вилізуть. Я сьогодні йду з Захаром на побачення. І це, до речі, друге наше побачення. І я так переживаю, ну я так хочу виглядіти красиво для нього. Капець. Настя, звісно, вміє все перетворити у гіпермасштаб. Ну тепер головне не прибити кавалера своєю красою. На тебе вказали зоні, не наче принцеса. Шкода, що Аліни немає. Вона б мені допомогла і накраситься, і одіться. Вона завжди мене виручала, а тут... Не так давно Аліна вчила Настю відрізняти сукню від спідниці, а помаду від тіней. Боже, яка краса! Тоді в Аліниних руках результат був приголомшливий. А як зараз вийде? Шкода, що ми з Аліною посорились. Все, я готова. Тепер головне дочекатися. Скільки там ще годин? 6? Ну нічого, підожду. Я такого, як він, все життя чекав. Тільки мені здалося, що та брошка у Насті на грудях зайва, як у це жир у Макса на пузі. Сьогодні я маю бути просто на висоті. Ну-ну. Макс, щоб бути на висоті, треба було починати качати прес десь так роки 2 тому, а не перед самим виходом. Як каже моя мама, Аполлон сьогодні всіх розірве. Ну, мамині слова, то Богу у вуха. Здрасте, я не поняла, ти чого ще не вдягнути? Алло, бухгалтер, я не поняла, що отчет маю тобі давати чи що? Взагалі-то ми йдемо на свидання, ти що забув? Матері лихо, я реально забувся за це побачення, ну забув за нього. Ні, я пам'ятаю про нього, просто, ну, зараз я зроблю свої справи, схожу на кастинг туди-сюди, і вечором до 8 вже з тобою піду на свіданку. Добре. А може ти не хочеш йти туди? Може ти не підеш? Ну як це? Я, як мінімум, тобі пообіцяв. Друге, моя знакома, як знаєш, як Могильові-Подольському сходила на свідання, що до сих пор шукають, не можу знайти. Спасибо, умієш підтримати. Що? Так, Настя, мені треба переодягнутися. Так що, ну, давай, бачимося. Хоча, стой! Що таке? Оцю клумбу, як мінімум, на голові можна забрати. Чи вона тобі не нравиться? Це смішно. А брошка? Ну, брошка – це такий, знаєш, орден цнотливості. Зараз таке в моді, так що можеш лишити. Дякую. Все, пока, давай, побачимося. Категорично не згоден. Та брошка, наче колгоспна відзнака, заслужений працівник року колективного господарства «Нива в Курашівцях». А клумба на голові – то дуже навіть символічно. Щось типу «така от квітка уродила на тій грядці». Хоча з ким я взявся сперечатись? Це ж Макс, фешн-іконка. Якщо брошка, то брошка. Привіт. Привіт. Отримав твоє повідомлення. І що ти скажеш? Давай зустрінемося. Добре, бувай, до зустрічі. Привіт, а ти вже повернувся? Так, я вже повернувся. А ти щось не дуже рада мене бачити? Я рада, просто несподівано. А. Щось вона дуже підозріло відклала свій телефон, та ще екраном донизу. Ну, щось тут не так. Паш, та з твоєю чуйкою ти б мав свою тачку знайти вже 108 разів. Як співбесіда? Співбесіда, знаєш, ніяк. Директор захворів і все відмінилося. А ти з ким розмовляв? З мамою. А, з мамою. Ми завжди були дуже близькі, а ця ситуація з Назаром все ускладнила. Хочу тепер налагодити з нею відносини. Налагодити відносини? Ну, звичайно, я розумію. Хочеш налагодити відносини з нею, так? З мамою, щоб вона налагодила ваші відносини з Назаром. Припини це. Мама не чому? Така. Чому? Не така? А минулого разу вона саме так себе поводила. Навіть казала мені про це. Коли вважала, цитую, недалеким водієм. Паш. Що таке? А цікаво, ким вона вважатиме мене зараз? Чому ти мовчиш? Ні, не зважай, Поліна, не зважай на мене. Зараз Паша справді поводиться, як якийсь недалекий водій. Да що там взагалі таке? Їдь, лагодь стосунки, Поліночка. Поїхала. А ти що тут забув?
Паш, ти ж таки скажеш. Вона тут про свій Париж взагалі-то турбується. Тримай. Сам, ну, не приймайся. Нічого безнадійно, ну, не сталося. Не сталося. Не сталося. Правда, не сталося, Ярослава. Ну, Сем, заспокойся. Я просто віддав цьому шахраю всі свої гроші. І що я отримав? Що я отримав, та Ярослава? Ну, заспокойся. Нічого я не отримав. А, ти кажеш мені заспокоїтися? Ти кажеш мені заспокоїтися, Ярослава? Клас, просто клас. У мене нема грошей, я не знайшов брата, і ти кажеш мені заспокоїтися? Та я спокійний, Ярослава! Я спокійний! Я такий спокійний, що... Фух! Та мені страшно бачити його таким скаженим. Ну, я його розумію. Я бачу, як йому погано. Я повинна придумати, як йому допомогти. Сподіваюсь, цього разу ідеї будуть без криміналу. Вибач. Може, просто це якась помилка і... Наче... Просто мені дали не ту адресу. Ну, ми ж не можемо цього вже дізнатися. Все. Але зачекай. Може, Саша нам чимось допоможе? Може, Саша. Алло. Алло, привіт, Саш. Привіт, Ясь. Хотіла щось? Так, потрібна твоя допомога, а ми можемо до тебе під'їхати на офіс? Так, так, так. Приїжджайте, я чекаю. Добре, дякую. Що не кажіть, а дедуктивного методу від Альбіни у цьому кабінеті, ой, як бракує. Да. За останній час жодного клієнта. Як тільки Альбіна поїхала, все, ну, як пороблено. Думаєш, без тебе не справлюсь? Може, й не справлюсь. Але ти цього не дізнаєшся. Алло? Та ні, не Жек. Ні, точно, точно. Якщо я розорю агентство, я тим самим доведу Альбіні, що я нічого не вартий. А я цього допустити не можу. Детективна агенція. Стоп. А назву ж ми так і не придумали. Ну, хай буде Вороний. Ворона. Російсь. Це російська, знаєш, українською ворона буде Крук. О! Детективна агенція Крук. Ну, з такими ідеями це вже не детективне, а майже креативне агентство. А, розслідування подружніх зрад 50% знижка. І нехай буде приведи двох друзів і отримай знижку 75-70%. Стапе, це ж типу як накрутись сама і переконай подругу, що вам зраджують чоловіки, а ти, Сань, за 30% будеш переконувати їх, що вони фантазерки? Крута, ну, схема. Коли Альбіна повернеться, то побачить, що я без неї справляюсь краще, ніж з нею. Вона ще шкодуватиме, що поїхала. Давайте краще, поки нас тут не придавило ідеями Сані щодо покращення його бізнес-планів, гайнемо на Дніпровську і розвідуємо, що там за атмосферка. Сьогодні зранку я чула, як Паша з Поліною свариться. І Назар читав сьогодні від неї повідомлення. Я не знаю, чи пов'язані ці дві події, але я відчуваю, що мені потрібно помирити Поліну і Пашу. Але мені для цього потрібен союзник. Настань, ти така гарна, у тебе побачення? Так, а що таке? Ну, твоєму Захару дуже сильно пощастило. Я знаю.
Настя, ну... Послухай, а чому так зі мною розмовляєш? А чому ти така різко добра стала? Ну, як чому? Ми ж з тобою подруги. Та невже. Ну, Настя, ну які подруги не сваряться? Ну, послухай. Я взагалі думала, що вам з Ясі на мене наплівати. Ну, як це? Послухай, ми ж ДТП, ми потрібні одна одній. Ну, вибач, я на тебе зірвалась, я більше так не буду. От, Аліна, влаштувала тут ромашку. Дружимо, не дружимо. З таким не граються. А де ти так впала? Це Назар. Залишив згадку про звільнення. Та насправді воно вже не так і болить. Але ці подарунки Назара після сексу мають дуже вигідний драматичний ефект перед Настею. Він хотів розширити коло моїх обов'язків, а я не захотіла і... Ого-го, от козел. Так, добре, що Поліна зараз з Пашею. Але я думаю, що вона хоче повернутися до Назара. Чого? Бо я чула, як вони сварилися сьогодні зранку, і я думаю, що вона ще кохає того покидька. Так треба їй все розказати. Хай знає, з ким зустрічається. Вона мені не повірить. Повірить. Я... Пішли казати, все, пішли. Лише подивіться на це рішуче обличчя. Вона сама все по лінії розкаже. Ну, і що там? Так, зараз. Ага. Ну, дійсно, такої людини не існує. А лікар? Лікар? Лікар, за моїми даними, сьогодні покинув країну. Я ідіот. Він мені вішав лапшу про якогось друга з архіву, а сам, блін, злиняв. Ну, Семен, це цілком стандартне кидалово. Клієнт сподівається на щось очікує, а отримує казначу. Співчуваю тобі. Слухай, якщо хочеш, я можу пошукати твого брата. Дякую, але це вже немає грошей. Ну ось я і втратив останню зачіпку, щоб знайти свого брата. Тепер його просто не знайду. Я лузер. До побачення. Ярослав, я повітрям подихаю. Та зачекай мене. Ти, Ярослав, краще їдь в універ, де там ще пари. Не варто зараз чіпати хлопця зі своїми пропозиціями допомоги. Ну, хіба ви не бачите, що він у стані «все, кінець світу, виходу немає, це дно» і всяка схожа лабуда. Просто треба дочекати слушного моменту. Тобі допомогти? Так, будь ласка. Дякую. А ти чому такий сумний, Паш? Хіба? Ну, хоча розумію. Ви ж з Поліною поцапались. Бачила вас зранку. Знаєш, як на мене, ти трохи перегнув з грубощами. Мабуть, не знаєш, як помиритись тепер, так? Ну, взагалі-то я не знаю, збирався Паша миритися з Поліною чи ні. Але я його змушу зібратися. Ну, знаєш, що я тобі скажу? Ось моя тобі порада. Навіть якщо жінка не права, ти все одно перед нею вибачся. Ти ж, ну, ти розумієш, як їй нелегко. Ти ж її єдина підтримка, опора, надія. Ну, ти ж її коханий чоловік. І, ну, знаєш, вона зранку така сумна була. Мабуть, ти права. Дякую. А за що? Наче спрацювало. Вибач, що? Дякую за допомогу. Аліні потрібно знімати серіали для домогосподарок. Можна стільки професійно крутити інтриги, ще треба вміти. А поки давайте до Макса. Скочимо на його супер-дупер важливий кастинг. Так, дівчат, прошу вас, проходьте на танцпол. Давайте згадаємо, що ми з вами вивчали. Готові? Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. Ні, дивіться. Це все не те, що я хочу.
Тому я вам зараз ще раз покажу, як треба це робити, і ви за мною повторюєте. Домовились? Алло, народ, це ж Олександр Лещенко. В народі просто Саня Ліщ. Він нереально крутий денсер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Блін, я так давно вже професійно танцював. Ну, але ж навички не проп'єш. Щось цикати мені. Добре, дякую. Сідайте. Андрій, давай, клич мені іншого. Ага. Давай, добре, наступний. Добре. Прошу, наступний. Хто? Здрасте. Привіт. Вау, ей, серйозно, прошу тебе, не нужно лить сльози. Вау, ей, серйозно, мене забудь, ми хочу. Ага. Ты взагалі вмієш танцювати? Давай, на вихід пішов. Андрій, ти що, знущаєшся з мене чи що? Давай, клич мені іншого. Давай. Слухай, я ногу підвернув. Іди краще ти. Так ти навіть з місця не зрушився. Хто там наступний? Та, походу, ти? Я. Да. Ну, прошу. Здрасте. А Макс так нервує, що зубом на зуб ледве попадає. Давай, модельку, зберись і стань танцюристом. Так, да, так, да, можна вже? Так, давай, поїхали. Так, стоп! Ну, досить вже. Андрій, хто випустив цю корову, а? А ну, скажи мені. Ні, ну, бо це чули. Дав Бог трішки більше таланту, ніж іншим, так він тепер кожного косить під корову. Трохи лояльніше. Учасників не вистачає. Через місяць тур. А ти ж бачиш, всі нервують. Угу. То, може, давай хоч одну корову навчимо танцювати? Дай другий шанс людині. Впевнений? Ну, так. Ну, добре, давай спробуємо. Оце профі, оце підхід. Аж респект до людини з'явився. Я за вас голосував, смс відправляв. Так, чесно. Та ти що, підмазався, ну красунчик. Давай, а танцювати вмієш? Ну, зараз буду. Раз. Є? Ага. Ага. Далі, два. Далі поїхав. Три. Чотири. Ага. П'ять. Сторону руки. Шість. Сім. І бісім. Вийшло? Да. Давай ще раз, поїхали. Це мій останній шанс, я можу просто його зараз профукати. Щось Настя дзвонить не до тебе зараз. П'ять, шість, сім. З телефоном на вихід. Вибачте, будь ласка. А Настя, мабуть, і мертвого заговорити змусить. Головне, що сама вдосвіта зібралась на побачення, сидить ніби дівка на виданні і не знає, як час вбити. Та це ж не означає, що треба надзвонювати 150 разів. Он у Макса взагалі доля вирішується, на яку ці дзвінки впливають не в кращий бік. А зараз я впевнений, я поговорю з Поліною і все налагодиться. Просто я... Просто я роздратований через ситуацію свою з батьками. От і все. Доброго дня. Доброго дня. Я Паша. Паша? А вона, здається, мене не пам'ятає. Ну, я не можу сказати, що остання наша зустріч була приємною. Давній друг Поліни. Може, вона розповідала? А, Паша, мені здається, ми колись бачилися, але я не пам'ятаю, де. Мамо, а якщо не пам'ятаєте, то це навіть усім на руку. Поліна, бо дозвольте нагадати, та зустріч була так собі. Молодичок, вам не заплатили? Ні, я вже їду. Вже, напевно, пора. Тому її краще залишити в минулому. А що ви хотіли? Та просто поговорити, може вона вдома зараз? На жаль, вона зараз тут і мешкає. Не мешкає, а просто вона казала, що після роботи приїде до вас і може... Поліна зараз від мене слухавку не бере. На роботі зі мною не спілкується. Ми з нею давно-давно не бачились. На жаль, я не можу вам допомогти. Я вам дуже дякую. Да, нема за що. До побачення. До побачення. Кажеш, мамі дзвонила? Угу. Який же ж я ідіот.
Ну ось вони усі 50 відтінків хандри на Пашиному обличчі. Згоден, що ситуація не комільфо, але з висновками поки що квапитись не буду, що і Паші пораджу. Привіт. Привіт. Полін, мені треба з тобою поговорити. Настя, може іншим разом? Це дуже важливо, але чекай. Бабуся каже, що в таких справах треба якось делікатніше, а не прям в лоб. Я просто йду сьогодні на побачення, і я не можу розлічити покидька від хорошого хлопця. Може, ти допоможеш, а? Ну, це дуже легко. Ось якщо він, наприклад, схожий за характером на Пашу, то, скоріш за все, дуже гарна людина. Буде допомагати і підтримувати тебе у важкі моменти. Ну, може, сьогодні це було і не дуже про Пашу, але ж мають бути у дівчинки більш-менш чіткі орієнтири. Я піду, добре, бо на хвилинку забігла дещо взяти. Да. Дякую тобі. Сподіваюсь, це тобі допоможе. Угу. Звісно, вийшло не те, що делікатніше. Ну, як вмію. Ну що, поговорила? Господи, напугала. Поговорила. І що вона? Вона все-таки кохає Пашу. Кохання врятує світ. Угу. Дуже на це сподіваюся. Еге ж, кохання врятує світ, а брехня його погубить. Як завжди, ситуація, де в медалі дві сторони. Тому я б на місці Аліни сподівався, але без розслабону. Бо ж погодьтесь, кохання самими сподіванками явно не дістається. Саша, майте совість, будь ласка, дайте останній шанс. Будь ласка. Впевнена? Да. Давай. Тільки можна музичку мені якусь? Добре. Таку запалю. Ага. Мішець на мене так дивиться, як наче хоче голову мені відкусити. Але може то й на краще. Хоч не почув, як він мене ще раз коровою називає. Ну що, Макс, як себе почуваєш? Не знаю. Нормально? Ну, я тобі хочу сказати, що робиш, в принципі, робиш успіхи. Да? Так. Так. Але є одна порада. Я хочу сказати, щоб ти ніколи не відволікався, ні на що. Як в цьому випадку, зараз на телефон. Розумієш? Да. Тому що танець, насправді, він є в тебе ось тут і ось тут. Можна, будь ласка, вийду поговорю? Це бабуся телефонує. Може там щось квартиру переписати чи щось сталося? Ну, якщо бабуся, то твій вибір. Давай. Ці кляті гаджети жити нормально не дають. Настя, чи ти мені названіш? Не до тебе зараз зовсім. Як це не до мене? Макс, ми разом їдемо на побачення. О, дідько, коротше. Їдь туди сама, а я потім підійду в кав'ярню. Сама. Ти здіваєшся? Я кажу, їдь в кав'ярню. Макс, ну я теж обіщав. А чи ти як обична? Люблю тебе, бабуся. Яка ще бабуся? Да, давай. Макс. І що, як там бабуся? На одрі? Чи, може, в кав'ярні? Та просто старенька вже роки марить, марить і... Так, так, розумію, розумію. Алло. Так, 50% знижка по подорожнім зрадам. Що? Ще два рогоносця біля вас, так? Ну, 70, як написано, все правильно. Все, це я вас чекаю. Все, до побачення. Так що, ой. Алло? Так, 50%. Та чого, яке життя і смерті? Та чому ви плачете? Припиніть. Так, приходьте завтра, все вирішимо. Приходьте, все, до побачення. Куди котиться це місто? Абсолютно всі бажають розкриття подружніх зрад. А де поділось кохання, люди? Де? Мені ще довго чекати? Так, я вас слухаю. Це моя дружина. Так, я хочу, так, щоб так. Ви простежили за нею. Добре, добре, простежу. Давайте подвійний тариф, все зробимо. Як це подвійний тариф? У вас на сайті написано, мінус 50%. Ну, написано, але послухайте, ну, вас багато, дуже багато. Я один, я не справляюся, я не встигаю. Сань, ну відмазка геть непрофесійна. Шарашкіна, контора. Ну, пробач. Шахраї кругом. Ну, пробачте, як... Добрий день.
Сідайте, будь ласка. На що скаржитесь? Що? Це не детективна агенція, це якийсь дурдом. У мене вже просто дах від цього всього їде. Але я впораюсь без Альбіни. Я мав на увазі, з якої справи ви прийшли? Мені здається, моя дружина мені зраджує. Правда? Сань, ти ж сам хотів, щоб замовлення поперло як з гармати. То чому ж тепер сидиш і ниєш? От він лізе по дереву. І як ляпнеться з того дерева? Мій дід так злякався, що тиждень не нявкав. Можливо, бажаєте десерт? Так, десерт – вишневий пиріг. Принесіть, будь ласка. Добре, зараз буде. Це ж мій улюблений. Правда? Я його постійно замовляю. Це прекрасно. Ми так схожі. Ваше замовлення? Дякую. І розрахуйте нас, будь ласка, одразу, добре? Дякую. Смачно вам. Дякую. Він такий гарний. І смачний. Ой, давай наступний. Затим потім повернемось. Я, здається, закохалась. Я вже хочу від нього 3 дитинки. А це була тільки перша ложечка. Може, не варто їсти далі? Ой, я зараз витру, не хвилюйся. Здається, я помилилась. Я не хочу 3 діточок від нього. Я хочу 5. Та чого вже там? Давай одразу 2 десятки, щоб вони усі в один клас разом ходили. Так! Коротше, я забігався як собака по цих кастингах. Мене тупо задолбало, воно вже лучше сесті здавати в універі. Дай я хоч ноги поїм чуть. Ну серйозно, це просто жесть, голодний як собака. А де оцей? А де макарони, пюре, коклети, ти що, жлоб? От, Настю, тобі і розплата за надокучливі дзвінки. Мріяла Настя про 5 файних карапузів, а отримала одного великого лобуряку, який взяв і тупо обламав їй всю романтику. Подумаєш, з ким не буває. Тобі каву, як завжди? З корицею і молоком? Так, дякую. Ти як? Нормально. Взагалі, я прийшла віддати те, що мені не належить. Ось дивна річ життя. Я стільки разів її намагався повернути, а виявилось, потрібно було просто почекати. А мені це теж не потрібно. Я все одно там без тебе жити не буду. Тоді, може, продаю? Ну, звичайно, ці документи фальшивка. Але ж спрацювало. Вона тут ще трішки. І вона буде моєю. У тебе все буде добре, чуєш? Поліна, зачекай. Я просто прийшла тобі подякувати і віддати це. І мені вже час. Зачекай, давай з тобою поговоримо. Вип'ємо каву, я тебе потім проведу, я тобі обіцяю. Ти розумієш, я хочу, щоб в тебе про мене залишились хороші спогади. І взагалі, щоб ми залишились друзями з тобою. Ти розумієш, що я скоро поїду, і ми більше з тобою ніколи не побачимося. Ну, добре. Давай вип'ємо каву. Ех, блондинка вона і в Африці блондинка. Другий раз на ті самі граблі. А ти впевнена, що він твій друг? Угу. Дивні в тебе друзі. Чуєш, Джафар, а ми з тобою так і нормально не познайомились. От, ну, типа, чим ти ще займаєшся? Я? Всесвітньо відома модель. Танцівник. По версії своєї мами. А ти чим займаєшся? Я геймдизайнер. Це той, хто створює в інтернеті з десятки фріків таких, як ти, щоб люди ними гралися. Чуєш ти, гусь? Я, слава Богу, не геймер, а зараз би так розізайнюю. Ваш рахунок? Ваш сума. Ваш рахунок. Вась. Що я?
Я на мелі. Блін, ну зачем мені випало, щоб він прийшов? Він поводиться, наче бабуїн якийсь. Не проблема. Будь ласка. Так, неожиданно. Дякую вам. Настюша, будемо йти, я думаю, да? Угу. Пішли. Здається, я зрозуміла. Монетка покликала Макса, щоб я побачила, який Захар справжній чоловік. А Макс, та він і як друг, так собі. Та ж почекайте, я доїм. Смачного, Макс. Чекайте, я вже йду. Ще чуть-чуть. Ох, і дивний день видався сьогодні. І нібито вже всі карти розкриті, але щось мені підказує, що найцікавіше якраз попереду. Дякую. Отже, друзі? Так, друзі. Сьогоднішній день знову перевернув мої плани. Ну і от що, треба було довести. От ми наче не збирались щось доводити, але, схоже, ситуація сама довела Пашу. І саме в такій миті, як ця, у людях перестають горіти вогні. Із красивих ліхтарів вони перетворюються на звичайнісінькі керосинові лампи. Сем, ти повернувся? Так, вибач, треба було зібратися думками. Адже погодьтесь, коли поруч кохана людина, нам море стає по коліна. Ми починаємо знову горіти. В нас палають від захвату очі, і ми сяємо зсередини. Я просто не можу навіть слова підібрати. Алло, так, Назар. Я внизу чекаю. Давай. Все, подружко, вон вояж, я полетіла. Але так само ми швидко і згораємо, коли це почуття нас покидає. Привіт, Назарчику. Нам частенько може здаватись, що ми дійсно зустріли ту єдину чи того неповторного. Мережі відміняються. Як відміняється? Чому? Я потім все поясню. Але правда приходить лише з часом. Бо справжнє кохання не терпить брехні і фальші. А тому, якщо воно справжнє, ваша душа його обов'язково впізнає і засяє своїм особливим світлом. Вечір, добре. І де ти був весь цей час? Ти що, п'яний? Що там? Як там мама? Мама добре. Добре? Ми помирилися. Добре. Ти що ти робиш? Ой. Як давно? Що як давно? Як давно, Поліна, ти мені брешеш? А? Брешеш мені!